Зійти на 7 найвищих вершин світу поставила перед собою ціль і майже виконала програму сходжень альпіністка з Дніпра Ірина Караган. Наразі спортсменка готується підкорити найвищу вершину в Австралії. Тож про здобутки в альпінізмі та захоплення горами сьогодні будемо говорити. Поряд зі мною жінка, яка точно не боїться висоти, Ірина Караган. Пані Ірино, рада вас бачити, вітаю. Я вас вітаю. І одразу, тож, які 6 із 7 вершин ви вже підкорили, і якою буде наступна, якою буде 7? Я вже підкорила, ну так в альпінізмі так не кажуть, підкорила, піднялася на Монблан, Аконкагу в Південній Америці, на Деналі в Північній Америці, Кіліманджаро в Африці, Еверест, найвища вершина, Антарктида. Антарктида, масив Вінсент, так, залишилась ще Австралія. Але там не дуже велика висота, як наша Гаверла, приблизно 2000 метрів. Ви зауважили, що не можна говорити, хоча ми так звикли, так, підкорити вершину. Чому і як правильно говорити? Так говорять всі, крім альпіністів. Бо вершину неможливо підкорити. Ви розумієте, ми підіймаємось на вершину, стоїмо там кілька хвилин, йдемо звідти, і вітер замітає наші сліди. Нас там, ми більше туди не підіймаємось, і вершина забуває. Ну, тобто ми прийшли в гості, побували і пішли. Як її можна підкорити? А взагалі вона може дуже суворо обійтись з тими, хто справді так думає і намагається її підкорити. Вони зрозуміло. Можуть там залишитись. Останнє сходження, яке ви здійснили, це гора Аннапурна у Гімалаях. І чули, що саме це сходження, цю експедицію ви присвятили вашій 20-річній доньці. От розкажіть про це і як це, власне, пов'язане з її авторським коктейлем? 3 роки тому, коли я піднялась на Еверест, і вже коли повернулась, вона закінчила школу, і вона навчалась на курсах барменів. І на екзамені їй потрібно було зробити авторський коктейль, і вона назвала його «Анапурна» і присвятила мені. І після повернення з Евересту я почала, це був перший раз, коли в мене взагалі в моєму інформаційному полі з'явилася оця вершина «Анапурна». Так, звісно, я про всі інші думала, але от саме ця так почала махати мені ручкою вже 3 роки тому. І коли в цьому році в мене з'явилась така можливість туди піднятись, я згадала про це, і я взяла з собою її фото. Вона не знала про це був такий сюрприз для неї, і я присвятила їй це сходження. Анапурна вважається 10-ю найвищою вершиною світу, так? Чи правда, що вона є і найнебезпечнішою? Так, це правда. Вона вважається найнебезпечнішою через свій складний рельєф і через погодні умови. Тобто нестабільна погода на Анапурні, взагалі в цьому районі, це не виключення, це правило. І саме через це, через рельєф і складні ці погодні умови весь час, там дуже часто сходять лавини. І вони незалежно від там, часу дня, тобто дуже часто сходять лавини, льодові обвали, і більшість тих, хто загинув, там саме через це. От скільки людей починали сходження на Анапурну у квітні разом з вами, скільки дійшли до вершини, скільки людей повернулося назад? Я точно, приблизно знаю, що було отримано близько 20 дозволів на сходження, і мені здається, що менше 10 людей піднялось. Зі мною в один день піднялись ще, серед іноземців, ще 4 чи 5 людей, і потім ще через 2 дні 2 жінки піднялись. І більше я не знаю, не чула ні про кого, хто піднявся, бо потім вже погодні умови дуже змінились. Угу. Готуючись до зустрічі, до програми сьогодні, натрапила, до речі, на таку статистику, що майже 30% сходжень на Анапурну за всю історію закінчилися гибелью альпіністів, в той час як на Еверест цей показник вдвічі менше. Ви ж знали цю статистику і тим не менше вирішили ризикнути? Так, знала, але за останні кілька років ця статистика змінилась. Зараз цей відсоток складає приблизно 20%. Відсотків, а не 30, через те, що
через зміну клімата, через те, що розвивається комерційна складова взагалі в Гімалаях. Умови сходження трошечки змінились, і це, я не можу сказати, що це стало безпечніше, але шансів стало набагато більше. Спорядження вже покращилось. Тобто за весь час, там, починаючи там, з 50-х років минулого сторіччя, дуже мало людей, вже до взагалі мало людей піднялось, але ви розумієте, з яким спорядженням підіймались вони і з яким спорядженням підіймаємось. Це як медицина, яка постійно зараз розвивається, так же саме в альпінізмі. Так, зараз оці всі фактори, вони трошечки полегшують сходження. Чи гинули люди на ваших очах під час сходжень? І от мені, наприклад, дуже складно зрозуміти, як взагалі після того, як таке побачив, відчув, пережив, можна зібратися, подолати свій якийсь внутрішній страх і підійматися вище. Дякувати Богу, на моїх очах нічого такого не відбувалось. І я бачила, як стає погано комусь при сходженні, і вони повертають, чи спускаються, чи їх спускають, але так, щоб хтось помер на моїх очах, такого не було. При цьому ж сходженні такого не було, і при інших не було. Але от при сходженні на Еверест мене всі питають. Так, тих, хто там залишився, я бачила. Угу. І це таке враження, тобто ти в один момент розумієш, що все це дуже серйозно. Але все рівно рухайтеся далі. А от були такі моменти під час сходжень, коли реально хотілося повернутися назад, коли, знаєте, паніка, страх накриває. Як ви долаєте цю негативну емоцію? Як себе мотивуєте? Чесно, ніколи в мене не було думки повернути назад. Це все момент планування, погоди, підготовки, налаштовуєшся так перед сходженням і під час сходження. Так, дійсно, коли погодні умови чи щось відбувається критично, таке було, коли я повернула. Не те, що там в мене була думка, а ми просто розуміли, що все. Не можна продовжувати. Це коли було, під час якого сходження? Це було десь у 18-му році на Кавказі, на Казбек. От я не піднялась, бо погода змінилась дуже різко, і був такий сильний вітер, сніг, нічого було не видно. Це було просто небезпечно. Це не страх. Ти розумієш, що просто не можна далі. Краще не ризикувати. Так, краще не ризикувати. Спорт, культура вне політики. Улюблений наратив росіян. Яка ваша думка щодо цього? Чи дійсно спорт поза політикою, чи це теж територія війни? Ні, я не вважаю, що спорт поза політикою. І я не толерую все це. Я вважаю, що люди, які продовжують у світі на глобальному рівні це підтримувати, вони легалізують у цих хороших руських в очах всього світу. Тобто вони, якби хочуть сказати, вони дивляться, вони не всі погані. Так, я розумію, що там по-людськи є там якісь нормальні люди. Але це не про це. Йде війна. І не можна розділяти на хороших і поганих. Так, не можна розділяти на хороших чи поганих. Але саме толерування спорту, особливо там такого великого спорту у різних галузях, я вважаю, що це погано взагалі впливає на думку багатьох людей взагалі у світі. Те, що вони взагалі про цю війну думають і про цих людей. А я вважаю, що вони повинні знати, що це страна-агресор. Пані Ірина, а от чи були у вас такі сходження, коли поряд з вами пліч-о-пліч були росіяни? Як ви з ними спілкувалися? Чи робили вигляд, що їх немає поряд? За останні роки – ні. Бо я і там мої друзі, ми свідомо уникаємо цього. Коли ми підіймались 3 роки тому, це був 21-й рік на Еверест. Ми знали, що вони є,
там десь, але базовий табір дуже великий, і ми не перетиналися з ними. Ще був такий час після ковіду, були такі обмеження, і а на горі вже там у всіх маски, там ніхто не перепитує, так? Так, ти не знаєш, хто повз тебе прийшов, там з Німеччини людина, чи з Іспанії, чи з іншої країни. Чи є серед ваших колег-альпіністів такі, які змінили гори на війну, які зараз захищають нашу країну на фронті? Так, дуже багато хто пішов воювати, і є дуже багато тих, хто вже загинув за останні от пару років. І український альпінізм втратив дуже, дуже сильних альпіністів, спортсменів, на жаль. На превеликий жаль, маємо втрати і в спорті, так, у тому числі. Знаю, пані Ірино, що ваш бізнес напряму пов'язаний з вашим захопленням – це спорядження для туризму, для альпінізму та інших екстремальних видів спорту. От як він почувається зараз, на третьому році війни, враховуючи те, що багато людей пішли зі спорту, хтось захищає країну на фронті, хтось виїхав за кордон? На початку вторгнення я одразу вирішила, що я нікуди не поїду, бо ця вся моя команда, вони особистої моєї підтримки потребували. І ми вирішили, ми і раніше були відповідальним, соціально відповідальним бізнесом, але от в такий час це стало особливо важливо. Розумієте, що всі ці товари, більшість їх, вони підходять і для людей, які на фронті. Тобто це спальні мішки, килимки, термобілизна. І перші півроку, перший рік ми багато допомагали. Це не про це зараз мова, але воно все стало у пригоді військовим у холодну пору року і в теплу. І оце все для туризму, для активного відпочинку, воно знадобилось на війні на фронті. На війні на фронті. Нашим захисникам. Так, звісно, бізнесу важко, бо менше людей подорожують. Але багато людей почали в Україні їздити в Карпати. Ну, і раніше, і під час ковіду вже почали освоювати Карпати. І зараз жінки ходять. Тобто спорт поступово відроджується. Ми зараз не орієнтуємось прямо на тих, хто подорожує, але все одно вони є. Дуже багато людей почали водити дітей на скелелазіння. Багато людей бігає. У нас є багато таких видів спорту, для яких вам не потрібно кудись їхати. Ви можете займатися цим тут. Тому навіть у нас є річка, люди займаються там каякінгом, і для цього теж потрібні якісь панамки, термобілизна, взуття. Тому потрошечки рухаєтеся, не стоїте на місці. Так. Хотілося б краще. Що ви, пані Ірино, зазвичай берете з собою на сходження? Можливо, у вас є якийсь талісман чи якісь такі символічні, вже традиційні для вас речі? Стосовно спорядження, ні. Кожного разу я дивлюсь, що мені потрібно саме для цього сходження. Але от як талісман, так, в мене є такий кулон, який ходить, підіймається зі мною на всі сходження. Мені його подарував чоловік, який їх виробляє. Це італієць, це бренд, він виробляє такі спортивні спорядження в таких мініатюрах. І ми з ним знайомі. І колись він на виставці в Європі він подарував мені цей кулон. І зараз він завжди з вами. І завжди, так. Завжди. А прапори? Розкажіть про це. Прапори, так. На вершинах я підіймаю прапор України, прапор Дніпра. Чи завжди вистачало сил розгорнути прапор на самій вершині, адже це холод, це вітер. Ми розуміємо, що це вже повне виснаження. І от що відчуваєте у той момент, коли на одній із найвищих вершин світу майорить прапор України або прапор твого міста? Взагалі від досягнення вершини таке дуже приємне відчуття, те, що ти зміг це зробити. Так, прапор завжди з гордістю підіймаю.
Був такий момент в мене, от коли я дістала один прапор і зрозуміла, що в мене, ну, я не можу навіть другий, я його і другий сфоткала, але я зрозуміла, що от інші там, от мені там прапор мій, там, моєї компанії чи там щось що ще, я зрозуміла, все, от я один сфоткала, дуже швидко другий, от так було холодно, такий був вітер, я зрозуміла, що зараз я, ну, можу втратити просто пальці на руках. Але це завжди, напевно, такий щемний і хвилюючий момент. Коли, якщо немає вітру, так, це, знаєш, ти кайфуєш, там, кайфуєш, так, ти дивишся там навколо, як красиво, там, ти ще можеш обирати якийсь ракурс, там, як цей прапор, чи ти його, там, він розвивається, щоб це прям красиво було. Ще завжди от мені було цікаво дізнатися, скільки кілограмів така тендітна жінка, як ви, може нести за своїми плечима ще й вгору. Це ж і спорядження, і одяг, і їжа. Що ще це може бути? Сучасний альпінізм в Гімалаях, він трошечки вже не про це. І при таких сходженнях на 8 тисяч рюкзак може важити 6, максимум 8 кілограм, ну, просто якщо ти там набереш з собою чогось, бо є шерпи, які допомагають. Взагалі, якщо ти там з ним домовишся, він взагалі може твої речі нести, але ну, в мене такого не було, я сама ношу свої речі, і це, ну, 6-8 кілограмів. Це як, якщо ми говоримо про сходження людей, от, які несуть, на 8 тисяч. Наприклад, сходження, яке було минулого року, на Деналі, на Алясці, от там все несли, от всі речі, які були, це була експедиція, там немає ніяких помічників, і рюкзак був там 10, 15, 20 кілограм учасників, а інші речі ми тягнули на санках за собою. Ну, тобто їх стільки, така вага, що ти не можеш навіть все в наплічник, ну, собі взяти. І не можна ж половину залишити, а половину взяти. Ні, не можеш. Це найнеобхідніше, так? Ну, це твоє спорядження, і це більшість цього – це їжа. Бо там ти заходиш далеко, і в тебе під час очікування погоди ти можеш там тиждень просидіти, чи 10 днів. І все, якщо там в тебе щось закінчиться, тобі ніхто не допоможе. От такі умови, що ти повинен розрахувати. Так, нас дуже багато залишилось, і ми потім все це повернули, там залишили рейнджерам. Але от на початку ми, а іноді в деяких таборах ми це закопували в сніг. Ну, як такі запас такий. Є й така хитрість, зрозуміло. Є, так, дуже часто так робить. З усіх вершин, з усіх сходжень, які були у вашому житті, яка вершина запам'яталася найбільше, вразила? Це минулого року Деналі на Алясці, тому що це полярний день, і в тебе весь час, ну, сонце не сідає, в тебе щодень, що ніч, і було дуже красиво. І Еверест, звісно, Еверест. А взагалі на будь-якій вершині, це якщо пощастить побачити світанок. От просто це неймовірно. І я можу сказати, мабуть, про кожну вершину, якщо, ну, на якій мені довелось побачити світанок, що це неймовірно. Я, мабуть, кожну вершину так от по тому, який був світанок, і пам'ятаю. А от де під час якого сходження було найхолодніше? І, можливо, є у вас якийсь свій особистий лайфхак, як зігріватися за критично низьких температур? Я, чесно, коли підіймалась на Еверест, я дуже такий мерзляк, і дуже хвилювалась, і боялась, і мені здавалося, що оце холодно. На наступний рік я підіймалась в Антарктиді на масив Вінсон, і отам я зрозуміла, що там, що на Евересті було не холодно, було мінус 50, був такий вітер. Ми, ну, дуже всі там поморозили якісь частини там, руки, там, носи. От. Минулого року, коли я потрапила на Аляску, я зрозуміла, що і Еверест, і Антарктида, вони навіть близько не стоять от з тим, як холодно на Алясці. Через дуже високу вологість, навіть там мінус 20, і вітер, це дуже холодно. От холодніше я, ну, ніде не відчувала, таке, ну, от,
Найскладніше було витримати, так? Такі зміну саме температури. Не те, що найскладніше, але от я прям це відчула, і навіть через це було трошечки страшно. Угу. Дякую вам, пані Ірино, що сьогодні завітали до нашої студії, але це ще не все. Я вам хочу запропонувати нашу постійну рубрику «Бліц». Це рубрика коротких запитань-відповідей. Починаємо. Є така думка, що люди, які живуть на великій висоті, старіють трохи швидше, ніж ті, які живуть на рівні моря. Ви хоч і не живете в горах, втім, часто там буваєте, при цьому виглядаєте просто неперевершено. У чому секрет вашої молодості? Мабуть, в тому, що я повертаюсь з тих гір, що я. Я просто не лінуюсь слідкувати за своїм здоров'ям, це просто постійний спорт. І, мабуть, настрій, бо я вважаю, що вік – це, він… В голові кожної людини. А от, знаєте, є у кожної людини свої слабкості. Ви жінка. У чому собі, не можете відмовити? Чесно, я можу відмовити собі у всьому. Але є в мене така слабкість – це квіти. Я живі, намальовані будь-які. Але взагалі от мені не можна заходити в якісь садові центри. Бо я там обов'язково щось куплю, і в мене вдома там все засаджено квітами. І у будь-якому місті, де я буваю, взагалі в будь-яких країнах, обов'язково мені треба побувати в ботанічному саду. Оце дійсно моя слабкість. Ми звикли зазвичай бачити вас на фото у ЗМІ в спортивній формі, зі спортивним спорядженням. А от сукню і підбори, коли ви востаннє одягали, і чи це ваш образ романтичний? Мені дуже подобається, як я виглядаю в цьому образі, але я не комфортно себе відчуваю. Мій комфортний стан – це такий спортивний кежуал, мабуть, минулого року вдягала плаття підбори. А ви романтик взагалі у душі, чи, можливо, більше романтик ваш чоловік? Ні, я не романтик і чоловік. Ти розумієш, ми бізнесмени, такі спортсмени, не романтики, але взагалі так можемо такими бути. Дозволити собі коли, це так, інколи. Дозволити, коли знаєш, коли ми на відпочинку на якомусь. Але я от не пам'ятаю, коли він в нас був, цей відпочинок. Тобто ви можете зараз, а можете пригадати якусь таку мить найромантичнішу, хто вам для вас її влаштував? Ти маєш на увазі з чоловіком чи взагалі? З чоловіком. Мабуть, це моменти, коли він готує мені вечерю. Мені здається, таке трапляється? Да, дуже часто. Він взагалі дуже класно готує. І оце, мабуть, знаєш, це романтичні моменти, коли просто вони відбуваються дуже часто. І кожного разу я дивуюсь, як перший раз. Я на нього дивлюсь, як так взагалі можна? І дуже радію, що мені пощастило. Ви ж спортсменка, ви успішна бізнес-вумен, так? А чи вам вистачає часу на домашніх клопоти? І чи готуєте ви? Чи все ж частіше чоловік? Я вмію готувати, але я, чесно, не дуже люблю це робити. Тому я так і радію, тому що готує чоловік. Важко. Мабуть, не вистачає. Я намагаюсь, але я намагаюсь все встигати. І останнє запитання. Ідеальні вихідні для вас – це які вихідні? Це коли мені ніхто не дзвонить і ніхто не пише. Я взагалі люблю людей, я люблю спілкуватись, але це ідеальні такі вихідні, коли я, мабуть, можу побути сама собою. Це будь-де вдома чи будь-де, але час, коли я можу побути наодинці. Оце мій ідеальний час, ідеальні вихідні. Дякую, Ірина, за цей бліц. Дякую за позитивну розмову, за ваш оптимізм. Зараз це дійсно важливо у такі важкі, тривожні часи для кожного з нас. А я нагадаю, Ірина Караган, альпіністка, була гостею моєї студії сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.